Вернемося до обговорення ситуації в тимчасово окупованій Олешківській громаді. Євген Рищук, Олешківський міський голова, повертається в наш ефір. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий день. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, чи є у вас зв'язок із жителями тимчасово окупованих Росією Олешок? І що вам відомо на цю мить про ситуацію там? Зв'язок у нас завжди є з населенням, ми спілкуємося, у нас є спільні чати, де ми ділимося інформацією, де ми спілкуємося, даємо поради, що робити. Це все, що ми, на жаль, сьогодні тільки можемо зробити для того, щоб допомогти нашому населенню там. Ситуація дуже, скажімо, складна. З однієї сторони, є вже позитив в тому, що вода вже не прибуває, вона, наоборот, відходить. І вже на кінець дня мені зателефонували з сільських населених пунктів, дають інформацію, що навіть візуально вже видно, що вода відходить почала. Тобто маємо надію, що десь 3-5 днів і ми побачимо результат того, що вода відходить. В Новій Каховці вже от вода, ну, прямо видно, що вода пішла. Хоча я дивлюсь інформацію з Голої пристані, якраз Гола пристань ниже Олешек, туди наоборот прибуває зараз вода. Електроенергії в місті немає. Люди, які змогли вибратися з водяної пастки, всі йдуть до лікарні, там їх розміщують, кормлять, обігрівають. Хоча кількість вже така велика людей, там під 1000 людей, що ми вже стає питання, чим їх годувати, тому що лікарня не розраховувала на те, що ну, той об'єм продуктів харчування, що є, він не був розрахований на таку кількість людей. І якщо окупаційна влада, яка самоліквідувалася, скажімо так, від рішення цієї глобальної проблеми, через день-два не привезуть продукти харчування, у нас буде проблема, чим харчувати людей. З водою питною та сама історія. Була інформація про те, що щонайменше 8 людей загинули. Чи можете підтвердити цю інформацію і чи є жертви? Ну, на сьогодні вже є підтверджених сьогодні тільки 8 людей. Щодо зниклих з безвісті немає інформації, тому що тяжко зараз вирішувати, чи є зникли з безвісті, чи ні. У багатьох людей там телефони вже розрядилися і до них ніхто не може дозвонитись. Тобто по цій ситуації. А зараз почали спливати утоплі люди. На 2 доби пройшло, природня утоплі спливають на 2 добу. Тож це люди спливають, ну, ті люди, які втопилися на вулиці, ті люди, які могли утонути в себе в будинках, у нас, на жаль, інформації по ним ще немає. А які масштаби от затоплення району взагалі? Наскільки ви можете от характеризувати цю трагедію? Масштаби, в якому плані масштаби? Ну, на сьогоднішній день, дивіться, затоплена частина населених пунктів, 100% затоплена. Зараз йде вже руйнування будівель. Ми вас чуємо, ви говоріть. Так, іде руйнування, йде будинків населених пунктів. Тобто проблема буде глобальна, і екологічна, і, скажімо так, і гуманітарна, все це, ну, для людей просто шок. Ситуація дуже тяжка. Зараз, безумовно, складно порахувати, але вже є хоч якась інформація стосовно того, скільки будинків зруйновано? Ні, такої інформації ще немає у нас. МЗС домовилися з ООН про порятунок людей з затоплених тимчасово окупованих територій Херсонщини. Щойно от Росія дасть гарантії, рятувальники рушать у дорогу. Якщо операцію вдасться таки провести, де розмістять цих людей? Ну, на сьогоднішній день частина міста у нас, 10% міста, це якраз центр, де знаходяться адмінбудівлі, школи, будинок культури, то там буде, де людей прийняти і що. Тобто це не є проблема. Якби тільки туди допустили, я думаю, ООН нам не потрібний був, якби орки допустили наших людей з правого берега спасати. Але ж їх ніхто туди не пускає. На співпрацю росіяни не йдуть. Ну, я думаю, що з ними ніхто й переговори вести не буде зараз, тому що вони на них явно не йдуть, вони все роблять для того, щоб було тільки хуже. Дякую вам дуже, пане Євгене, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Це був Євген Рищук, Олешківський міський голова.